У Рівному відбулося 14-те національне читання, яке проходить під патронатом президента Польщі. Заходи, присвячені польській культурі, давно стали доброю традицією нашого краю, каже голова Товариства польської культури на Рівненщині імені Владислава Реймонта Владислав Багінський. Акція «Національне читання», народове читання в «Жмі по-польську» була започаткована з ініціативи президента Броніслава Комаровського у 2012 році з метою популяризації польської літератури, польської поезії, драматургії. І ця ініціатива знайшла свою таку підтримку в суспільстві і не тільки, але й в інших країнах світу, скрізь, де живуть поляки. І за ці роки, це вже 14-та едиція цієї акції народового читання, було прочитано вже дуже багато різних творів, різних письменників, різних поетів. Ми до цієї акції залучилися у 2016 році, і в цьому році ми вже це проводимо 10-й раз, такий ювілейний. Ну і я дуже тішусь з того, що якби ця ініціатива не погасла, а вона розвивається. І дуже приємно, що в Рівному ми проводимо це народове читання і знаходимо таку підтримку серед молоді, студентів і старших осіб, які люблять польську літературу, цікавляться. Цього року для читання обрали твори Яна Кохановського. Цьогоріч виповнюється 495 років з дня народження цього видатного польського поета. Першого, хто зробив внесок у розвиток польської мови на найвищому рівні та не мав собі рівних у Польщі аж до часів Адама Міцкевича та Юліуша Словацького. Це один із найзнаменитіших, найбільш відомих поетів доби Ренесансу, це 16 століття. І це дійсно такий чудовий поет, дуже глибокий, дуже релігійний. В міському будинку культури звучали вибрані твори Яна Кохановського у виконанні учасників Товариства польської культури на Рівненщині імені Владислава Реймонта, учнів, студентів та запрошених хорів. Ми завжди це все перемішуємо з якимись музичними такими вставками. І так само сьогодні це буде і звучати фортепіано, твори польських композиторів, і флейта. І ще, що цікаво в цьому році, що це такий дуже відомий твір Яна Кохановського «Чего chcesz od nas, Panie», «Чого хочеш від нас, Господи», то це наш хор парафіальний Серафін з нашої парафії Святих Петра і Павла. В репертуарі вже ми багато років співаємо. Як вже було відомо, що буде Ян Кохановський в цьому році, я запропонував, щоб заспівати. Буде можливість послухати, це дуже гарний твір, такий зворушливий, релігійний. І радий, що хор Серафін відгукнувся. Кохановський також писав гімни, твори подяки та віри. В одному з найвідоміших своїх творінь він звертається до Бога, дякуючи йому за щедрість творіння. Це гімн подяки Творцю світу. Гімн є проявом віри гуманіста епохи відродження. Він зображує Бога як найдосконалішого архітектора, сповненого милосердя та благодійника світу. Сьогодні, коли ми згадуємо про Яна Кохановського, ми будемо виконувати його твір «Чого chcesz od nas, Panie», «Чого ти хочеш від нас, Боже, за твої такі щедрі дари, за те, що нам ти даруєш кожний день». І ми з такою, дуже натхненно його виконуємо, тому відчуваємо, що кожен день – це подарунок від Бога для нас. Наш хор вже буде скоро відзначати понад 30 років, 34 роки. Ми співаємо для Бога, а хто співає для Бога, той молиться двічі. Репертуар у нас і патріотичні пісні, і релігійні пісні, і, звичайно, людові пісні, народові пісні. Ми кожну неділю молимось, і кожну неділю ми молимось за Україну, за мир в Україні, за людей, за тих хлопців, які віддають своє життя, і ті, хто вже на небі, там ціла вже армія наша. І ця молитва, я думаю, що вона чується і буде почута, і у нас скоро буде мир.
Ансамбль «Фаустина» – постійний учасник заходів польського товариства, який також співає при костелі святих апостолів Петра і Павла. Трагічні події в житті Яна Кохановського, смерть його доньки Оршульки, а згодом Ганни, позначили життя поета та дали початок його найбільшому шедевру – «Плачам». До того часу вони писалися лише на честь великих героїв. Кохановський присвятив їх власній дитині, звівши маленьку Оршульку до рангу безсмертя. Він також прославився як перекладач 150 псалмів Давида, які співаються та читаються й донині. Ян Кохановський помер 22 серпня 1584 року в Любліні, залишивши після себе позачасовий твір, живий та натхнений також для майбутніх поколінь. Два твори я виконала, закомпонувала в дуеті з кларнетом. Це моя бувша студентка, якій я компонувала. Перший твір був «Адажіо» Ігнаці Фелікса Добжинського. Це польський композитор 19 століття, який походить з наших теренів, з Великої Волині. І він довгий час був забутий, навіть в Польщі. І оце недавно, як би можна сказати, з кінця ХХ століття, початку ХХІ він відроджується. Але він наш, можна сказати, земляк, з України народився і тут жив, і це важливо. А другий твір Пуленка «Романс», він мені просто таким характером музичним сподобався. Національне читання відвідали члени Товариства польської культури на Рівненщині імені Владислава Реймонта, шанувальники польської культури та літератури зокрема. Я навчалася в Польщі, і мені ця тема була дуже близькою. Насправді це дуже цінно бути на такій події, адже це не лише знайомство з польською літературою, а й можливість відчути діалог культур. Це дає нам можливість відчути літературу ширше і спосіб об'єднати людей. Ян Кохановський вчить нас, що в житті ми повинні знаходити місце як для радості, так і для роздумів. Він показує важливість вдячності за щоденні дари, турботи про близьких та пам'яті про тих, хто був до нас. Його робота нагадує нам, що хоча час минає, такі цінності, як любов, дружба, чесність та віра в сенс життя, залишаються незмінними, каже Владислав Багінський і нагадує, що такі зустрічі спонукають нас насолоджуватися тим, що є простим і прекрасним – домом, родиною, громадою та культурою, яку ми створюємо разом.